Шукаю дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував роки. Свято весни та жінок у Чернігові розпочали відзначати заздалегідь. У міському палаці культури прекрасну половину людства вітали 7 березня. Переказав свої побажання чарівним дамам та леді міський голова Владислава Трошенко. Для гостей свята виступали вокально-інструментальні ансамблі міста, учні та викладачі музичних навчальних закладів. Звучали як класичні композиції, так і сучасна музика, а ще фолкові мотиви. Зал Палацу культури був майже вщерть заповнений людьми, а вже 8 березня жінок вітатимуть їх близькі та рідні.